Дизайн та архітектура ділових комплексів сьогодні ми у відомому у Дніпрі єврейському центрі. Чим він дивує, які секрети приховує та як енергія ці впливає на успішність бізнесу. Найбільший у світі центр єврейської культури розташувався на 50 тисячах квадратних метрах. Його побудовано з дорогих матеріалів – білого та чорного мармуру, який привезли зі Святої Землі. Стіни галереї виконані з єрусалимського каменя. Іменно цей камінь привезений з Ізраїля. Також з цього каменя виконана стіна плача. Якщо уважно придивитися до стін, можна побачити барельєфи архітектури Катеринослава 19 століття. Ось так виглядала центральна вулиця того часу – Троїцька. Чому саме Дніпропетровщину обрали місцем знаходження найбільшого комплексу єврейства у світі? Это начиная еще с истории. В 1791 году Екатерина II подписала указ о том, что евреи могут селиться на этой земле. И вот именно с тех пор Екатеринослав именно считается самым крупным городом для евреев. А ще тут знаходиться синагога, на оздоблення якої пішло 6 мільйонів доларів. І родзинка – ексклюзивний дизайн з золотою трояндою. Кругла стіна, которая в синагоге всегда смотрит на восток, и она еще является как 6 дней сотворения мира Всевышним, она ступенчатая. На первом этаже вы можете видеть именно золотую розу. Буквально в смислі. Біля центрального входу Катерина показує ще одну коштовність – дев'ятисвічник зі срібла. Загалом єврейський комплекс звели усього за 4 роки. Один з головних спонсорів – мільярдер Ігор Коломойський. Катерина, скажіть, будь ласка, чи часто до вас навідується відомий такий громадян Дніпра Ігор Валерійович Коломойський? Ігор Валерійович, к сожалению, нет, но к нам часто, нас часто посещает именно мэр города. Он к нам приезжал на Хануку, вместе с раввином они зажигали именно свечи. Підіймаємося на 2-й поверх, до найбільшої зали комплексу площею у 1000 квадратів. Тут проводять гучні весілля, виставки, концерти, бізнес-форуми. Від ламп з італійського кришталю та начисто вимитих рукомийників засліплює очі. Умывальники необходимы для того, что когда здесь проходит какое-то религиозное еврейское мероприятие, перед чтением молитв проходит омовение рук. А ще звідси можна потрапити до історичної пам'ятки міста – будинку купця Давида Пчолкіна. Вік трикімнатного маєтку – більше століття. За комуністів з нього зробили будинок моделей. Сьогодні тут проводять фотосесії. Цей зал виконаний в стилі Ренесанс – Возрождення. Обратите ваше внимание на лепку стен. Она сохранилась с 1898 года. Комплекс центру складається з 7 башт. Найвище сягає 22 поверхів. На 18-му знаходиться оглядовий майданчик. Тут і містом можна помилуватися, і замовити вечерю прямо на дах. За ваші гроші, звісно, продовжує Катерина. Романтичного настрою додасть ілюмінація, яку вмикають на баштах ввечері. На каждой смотровой площадке находятся вот такие вот конструкции. Там находятся прожектора, вечером это загорается, и издалека кажется, что это огонь свечи. Наостанок Катерина розкриває один з основних секретів. Центр побудовано за усіма канонами феншую. Спеціалісти з феншую, вони дуже-дуже добре оцінюють цей комплекс. Вони розповідають, що все дуже чудово побудовано і все побудовано за феншуєм. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи це відповідає дійсності? Це так. Всі локації розміщені іменно найкращим образом. То, що тут галерея, одразу знаходиться і 2 конференц-зали, і готель. На первом этаже, так что можно сказать, все под рукой и все рядом. Поліна Супрун, яка займається феншуєм більше 7 років, підтверджує, все більше місцевих бізнес-центрів будують за китайськими правилами. Адже на успішність бізнесу впливає все – від форми споруди до розташування вхідних дверей. Саме правильна форма – це квадрат. Тобто от квадратний дом, квадратний квартира – це саме правильне, ну, або хоча б прямоугольне. Тобто срізані угли, або овальні якісь, це теж не рекомендується. А от бізнес-консультант Світлана Бережна у прикмети не вірить. Жінка переконана, успіх будь-якого бізнесу в першу чергу залежить від задоволеного персоналу. А це комфортний офіс, власна їдальня, роздягальня, зручна температура повітря. І радить перш за все вірити у себе. Якщо ти займаєшся тим ділом, яке тобі подобається, це основа, то всі інші закони, вони працюють на тебе. Тобто, якщо тобі подобається те, що ти робиш, вокруг ангели літають. І тоді будь-які забобони будуть працювати на вашу користь.